встаю, зроблю зарядку трохи, щоб можна було ходити, а потім вийду до городу, що можу, що бачу, то і починаю робити. Так розпочинається ранок кропивничанина Павла Кононова. Говорить, день народження – не виключення. Сьогодні йому виповнилося 100 років. Рух – це життя. А як будеш лежати, то це вже не життя. У свій 100-річний день народження бойовий льотчик, учасник Другої світової війни Павло Кононов чекає друзів. У нас у родині було батько, мати, я і брат. Я учився в школі і одновременно учився в Кіровоградському аероклубі. Під час Голодомору в 1932-33 роках, згадує, родині виживати було важко. Хліб давали по карточці. Так, мене мама посилає до магазину. Я йду коло школи. На сім'ю давали, вийшло там булка. Так. Я її прижав і держу. І йду додому. Коли, зверху фатає один, кусок вирвав, а то я вдержав. Пригадує, до того, як пішов в школу, вирішив бути льотчиком. Вперше побачив літак під час переїзду родини до Кіровограда, нині Кропивницький. Я з братом лежу на возі, а мама з шофером кобили. От. Сидіть на доски впереді. Да. Я лежимо, і я бачу, щось рухається в повітрі. Я маму спитав, що це? А вона каже, це залізна птиця, і нею керує людина. І якось мені, я не знаю як, і воно там, мені теж захотілося так. 17-річним юнаком вступив до Одеського авіаційного училища. Після 3 років навчання пішов на війну. Воював на літаку Як-1. Перемогу зустрів у чеському місті Брно. Після війни продовжив службу пілотом-випробувачем. Ми попадаємо, як вам сказати, випробувати крилаті ракети. Їх ніхто і не знав, що крилаті ракети. Випробували крилаті ракети. Потім багато років, 3, це там 5-6 місяців приймав участь у випробуванні ядерної зброї. У 37 років звільнився з військової служби, закінчив інститут і працював викладачем машинобудівного технікуму до виходу на пенсію. Головне – здоров'я у людини. Родина довгожителя – племінник, онуки, правнуки і двоє праправнуків. Це єдиний родич, який залишився у мене. Прямий, мається на увазі. Батька вже давно мого нема, а дядько вже як дядько. Живемо разом в мирі, в добрі. Він так довго прожив, тому що в нього завжди хороший настрій. Він майже не свариться ні з ким, да? Завжди такий позитивний і все намагається сам робити. В 90 років він вирішив освоїти комп'ютер. У вільний від роботи час довгожитель слідкує за подіями в Україні. Я хочу, щоб воно було справедливо, щоб Україна перемогла, то щоб вона була незалежна. Секрету довголіття, говорить, немає. У свої 100 років не звик сидіти без діла. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.